Сьогодні вранці голова обласної ради Гліб Пригунов долучився до виборів президента. Та не обійшлося без правопорушення. Очільник визначився зі своїм вибором та продемонстрував його журналістам. Цього робити не можна, це вважається своєрідним порушенням дня тиші. Гліб Олександрович свою провину одразу визнав та готовий понести покарання. Закон один для всіх. І про що хочу наголосити, нам всім треба вчитись. Напевно, це була помилка з точки зору такого повільного опускання бюлетеня в урну, але я визнав цю ситуацію, прийняв її і зараз надав пояснення для працівників поліції щодо можливого трактування цієї ситуації як порушення законодавства. Аби задокументувати свою провину, очільник обласної ради прибув до соборного відділу поліції. Після визначення всіх обставин справи на нього склали адміністративний протокол за 10 пунктом 212 статті Кримінального кодексу України. Вона передбачає адміністративну відповідальність, штраф від 500 до 800 гривень. Обвинувачення правоохоронні органи висунули та остаточну провину будуть доводити у суді. Суд також прийме рішення про ступінь провини та міру покарання. Прошу вас ваших слов по даному поводу. После чего я буду составлять административный протокол, так как за данное правонарушение предусмотрена административная ответственность. Это статья 212, прим. 10. Всі правопорушники мають нести покарання, підсумував очільник Дніпропетровської обласної ради. Сподівається, поліція і в подальшому буде так оперативно реагувати на всі відхилення від норм законодавства. Катерина Нічик, Олександр Наумов, Open News, телеканал «Відкритий».